Біфрен. Спокій за ясної голови. Це марафон «Єдині новини». Про все найголовніше на цю мить зібрали команди фактів СІТІВІ та ВІКО на СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Цієї ночі росіяни двічі атакували Білу церкву дронами камікадзе. Через це виникли пожежі на об'єктах інфраструктури. Є один постраждалий, повідомили у Київській ОВА. Вперше вдарили по місту близько другої ночі, вдруге – о четвертій. Тамтешні жителі повідомляють, що чули характерний звук іранських дронів камікадзе, які окупанти використовують для атак. Загалом пролунали щонайменше 6 вибухів. На місці працюють екстрені служби. Інформація про руйнування і постраждалих ще з'ясовується. А зараз із нами на прямому зв'язку Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації. Пане Олексію, вітаю вас. Що вже відомо про нічні атаки на Білу церкву? Чи є загиблі і які об'єкти інфраструктури зруйновано? Вітаю. Дійсно, цієї ночі було атаковано місто Білу церкву, Білоцерківський район. Хочу сказати, що дійсно було 6 вибухів зафіксовано. Вони відбувались фактично з 2 години ночі. Першою був зафіксований 3 вибухи і 3 вибухи в районі 4 ранку. На сьогоднішній момент те, що відомо, що постраждала одна людина. Вона знаходиться в лікарні в середньому стані, але життю нічого не загрожує, хочу це підкреслити. Зруйновано декілька об'єктів інфраструктури, але на місці працюють всі служби. І на сьогоднішній момент, на цей момент пожежа вже локалізована. Дякую за інформацію. Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації, про наслідки нічних атак дронами камікадзе на Білу церкву. А ми продовжуємо випуск. Як повідомляють повітряні сили, у ніч проти 5 жовтня російська армія атакувала дронами камікадзе також і південь України. Там нашим зенітним підрозділам вдалося збити 6 безпілотників іранського виробництва «Шахід-136». І вночі росіяни обстріляли градами та важкою артилерією 3 громади Нікопольського району Дніпропетровщини – Червоногригорівську, Нікопольську та Марганецьку. У Червоногригорівській громаді зруйновано 20 будинків. Російські снаряди пошкодили 2 ліцеї, церкву, магазин, газопровід та лінії електропередач. У Нікополі обстрілом побили бази відпочинку. Попередньо люди, на щастя, не постраждали, а от минулої доби в області 4 поранених. У Нікополі зруйновані 13 багатоповерхівок. Від прильоту по одній із них знищені 4 квартири, серед них і помешкання доньки пані Тетяни. Вони живуть в одному будинку. Жінка розповідає, росіяни обстріляли їх о 9-й вечора. Люди навіть не встигли добігти в укриття. Як вибухи вщухли, Тетяна вийшла з під'їзду і жахнулася. Від дончиної квартири лишилася тільки кухня. На щастя, там нікого не було. Вчора это Армагеддон был. Я таких еще выстрелов не слышала. Мы выскочили на низ, глядим туда, там дым, пыль. Я, боже, что ж делать? Я побежала туда, в дочкина квартира там. Нет квартиры, снесло до третьего этажа. Від російських обстрілів постраждали 4 нікопольців. Це чоловіки від 28 до 66 років. 2 з них у лікарні у стані середньої тяжкості. Також є руйнації в майже 30 приватних будинках. Понівечені 3 автомобілі та декілька господарчих споруд. Обстріли пошкодили ще школу, аптеку, промислове підприємство, зерновий елеватор, крамниці та адмінбудівлі. Напередодні російська армія двічі атакувала прикордонні райони на Сумщині, повідомили в тамтешній ОВА. По Інаківській, Хотінській та Білопільській громадах окупанти гатили самохідних артилерійських установок. Загалом місцева влада нарахувала 25 прольотів. На щастя, минулося без жертв та руйнувань. У Катівні на Харківщині у селі Піски Радьківські по-звірячому знущались над людьми. Це з'ясували поліцейські області після огляду приміщення. Росіяни отримували місцевих мешканців та військових в підвалі одного з будинків. Сусіди постійно чули, як звідти крики. Як тепер з'ясували, полонених жорстоко катували.
закопували у землю заживо та застосовували по них протигаз і плітючою ганчіркою, як розповів начальник слідчого управління Харківщини Сергій Болвінов. У катівні також знайшли коробку з вирваними зубними коронками. Дрони з мотузками та фалоімітатор. Загалом поліція вже з'ясувала на звільнених територіях Харківщини 928 військових злочинців. Більшість – це порушення законів звичаю війни. Про блискучу військову операцію з деокупації Херсонщини повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Українські захисники звільнили і закріпилися у 8 населених пунктах Бреславського району. Український прапор повернувся у Любимівку, Хрещенівку, Золоту Балку, Біляєвку, Українку, Велику та Малу Олександрівки, а також Давидів Брід. За даними МВС, загалом на Херсонщині уже звільнено від окупантів понад 50 населених пунктів. 129-й. Бригада Криворізького району, 7-й батальйон «Мурей», «Альфа СБУ» вивільнили Старосілля, Новодмитровку, Малу Олександрівку та зайшли до Великої Олександрівки. Це вечір, 4 жовтня. Все буде Україна, слава Україні! Давидів Брід, звільнений від орків! Силами 35-ї окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні! Із квітами та обіймами зустрічають українських захисників на Харківщині. Напередодні там Збройні сили України звільнили від російських окупантів ще кілька сил. Український прапор підняли над сільрадою Борівській Андріївці, замайоріли національні стяги в сусідній Богуславці. Зустріч вийшла дуже зворушливою. Люди дякували українським захисникам і не могли стримати сліз. Слава нації! Україна! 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 У сусідній Боровій, яку українські захисники звільнили 3 жовтня, наших воїнів теж зустрічають з обіймами. А стела з назвою селища, яку перефарбували російські окупанти, знову стала синьо-жовтою. Права вже в рідних кольорах. Все. Вже немає аквафрешу. Тепер тільки рідні кольори. І так буде надалі. Слава Україні! Героям слава! На Харківщині Збройні сили України звільнили уже 483 населених пункти, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. А загалом понад 1500. Українські нацгвардійці знищили на Харківщині ще один ворожий склад боєприпасів. Погляньте, як це було. Батя! Алілуя, Ти знімав? Да. Клас, Зараз 43-й позвони, а не відчуваю. Ви бачили, Слава Україні! Влучили воїни 5-ї Слобожанської бригади. Вони беруть участь у контрнаступі та зараз звільняють на Харківщині українські села. Зруйновані будинки, пошкоджені мости та дороги – так виглядають зараз деокуповані села на Донеччині. Люди живуть без електрики і води. Перше, що зробили – щойно вигнали ворога, привезли місцевим мешканцям їжу. Уже починає працювати поліція та швидка допомога. Як звільнені території повертають до нормального життя. Далі у сюжеті. Село Шандриголово, що на Донеччині, в російській окупації було близько 5 місяців. Цей населений пункт на шляху до лиману ЗСУ звільнило наприкінці вересня. До війни у селі проживало більше 1000 осіб. Тепер там суцільні руїни, зруйновані будинки, школа, а кілька сотень мешканців, які лишились, живуть без електрики. У ці нелегкі часи військові привезли людям допомогу. Тут там зефірка, кушай. Десятирічний Назар водить журналістів по зруйнованій хаті. Коли розповідає про те, що їм довелось пережити, не може стримати сліз. Бо я тут жив, тут був мій дом. Його нема. Пан Юрій ніжно тримає в руках кошеня. Чоловік розповідає, як його родина постраждала від обстрілів. Дружина жива, а доньки, я ж кажу,
перебила ногу градом. Праву. Отут. Отак. А ця нога сломана, рука сломана і обгорівша. Пані Людмилі 75. Із села їхати жінка нікуди не хоче. Більше за відсутність електрики переймається, що через старенький телефон не може дозвонитися до доньки. Жінка живе у напівзруйнованій хаті і згадує, як це трапилось. Ну, ми сиділи там у галереї, все, опять почалось, ми в погріб пішли. От. А вже ж виходимо тоді. Розбито. Потроху повертаються до життя й інші деокуповані села на Донеччині. Рубці та Коров'ї Яр були в окупації близько півроку. Тепер сюди почали завозити допомогу. Правоохоронці привезли понад 1000 кілограмів їжі. В першу чергу, звісно, ми надали гуманітарну допомогу, продукти до харчування. Також сьогодні вже сюди прибули карети швидкої медичної допомоги. І поліція Краматорського району, районного управління заступила на чергування. Армія Росії в цих селах також знищила або пошкодила чи не кожну будівлю. А втікаючи від наступу українських сил, кидала техніку та боєприпаси просто посеред вулиць. Та місцеві мешканці уже отримують пенсії. Допоможуть їм із ремонтом помешкань. Багато в населеному пункті руйнувань, тому звернень дуже багато із приводу зруйнованого житла, з приводу нема речей. Тому зараз буде встановлена влада, буде знаходитися тут староста, і всі питання будуть швидко вирішуватися. В деокупованих селах тривають розмінування. Також правоохоронці збирають у місцевих свідчення про злочини окупантів, викрадення людей, мародерство та переслідування за проукраїнську позицію. У перші дні встановили 4 особи, причетні до колабораційної діяльності. Ярослава Марущенко, Орест Дермаловський, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Житлові будинки та тепломережі України готові до опалювального сезону на 90%. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Сьогодні завдання номер один для уряду є завершення підготовки до опалювального сезону. Попри всі виклики, спільно з місцевою владою та всіма іншими службами, ми робимо все, аби забезпечити тепло, світло та воду в домівках українців. Наразі стан готовності житлових будинків і теплових мереж оцінюємо в майже 90%. І вже найближчим часом наблизимося до показника 100% в тих регіонах, де відсутні активні бойові дії. Прем'єр-міністр нагадав слова президента Зеленського, що цей опалювальний сезон буде найскладнішим в українській історії. Утім, запевнив, уряд робить усе, аби стабільно пройти зиму. За словами прем'єра, у підземних газосховищах є майже 14 мільярдів кубів газу. При цьому Кабмін розраховує на імпорт блакитного палива від країн-партнерів. Також Україна накопичила за 2 мільйони тонн вугілля. Додатковим ресурсом у майбутньому опалювальному сезоні будуть і дрова, каже очільник уряду. Кабмін виділив обласним військовим адміністраціям більше 500 мільйонів гривень субвенцій на закупівлю деревини. Йдеться найперше про ті регіони, що межують із зоною бойових дій. Голова Національного банку Кирило Шевченко подав у відставку. Відповідна заява уже у столі президента. Вже цього тижня за звільнення керівника НБУ можуть проголосувати у Верховній Раді. Як повідомив сам Кирило Шевченко, піти у відставку змушений через проблеми зі здоров'ям. Крісло керівника Нацбанку він обіймав з липня 2020 року.